Українські полярники зі станції «Академік Вернадський» записали відеозвернення до українських героїв на Азовсталі. Науковці наголошують, що цінують і пишаються військовою доблестю та відданістю народу України. Далі пряма мова. Захисники Маріуполя, ми команда 27-ї української антарктичної експедиції. Підтримуємо кожного українського воїна, що боронить наші рубежі на території Азовсталі. Ми цінуємо і пишаємось вашою військовою доблестю, відданістю народу України, незламністю, що за межею людських можливостей. Щомиті ви в думках і серцях кожного із нас. Станція «Академік Вернадський» з вами. Антарктида з вами. Увесь світ з вами. Маріуполь – це Україна!